Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні будемо розбиратися, чи варто купувати беушні сонячні панелі, не нові. Які вони можуть бути, на що треба подивитися і т.д. і т.п. Бо нові зараз панелі дуже дорогі, це 7-8 тисяч одна нова панелька, хто хоче купити, то мабуть знаєте вже. А такі ось, до речі, такого формату вже й не випускають, метр на метр 60, ось один мій знайомий купив по 2200, здається, от точно не пам'ятаю. Щось близько так, як і я. Я їх нові купляв по 2000 ці панелі, навіть з безкоштовною доставкою, бо я їх брав відразу всі 14 штук. До мені вони згідилися і привезти. І сьогодні ми з вами розберемо, що тут може бути не так, що треба провірити, що чи варто взагалі. Може. Хтось не має сонячні панелі і зблизька не бачив оцю штукенцію, то ми зараз з вами і розберемося, що це таке і що тут може поламатися. Ну от дивіться, от сонячна панель, так? З чого вона взагалі складена? Це зверху скло, в цій панелі 3,2 мм, воно взагалі-то це стандарт, 3,2 мм, це спеціальне калене скло, там воно йде антиблікове, таке воно трошки шершаве, не гладкеньке. Рамка алюмінієва, ось бачите, алюмінієва рамка ось по углах, от така от вона. Під склом самі оці елементи. Кремнієві, спаяні доріжками. Ось бачите, тут у мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 доріжок оцих токоз'ємних, токознімальних доріжок. І з-під низу, якщо подивитися, з-під низу, то ми тут бачимо, що отака у нас є коробочка. Тут я її колись відкривав, показував, тут під кришечкою все залито силіконом, тут нема доступу до тих діодів, тут 2 чи 3 діода, вже точно не пам'ятаю. І виходить отаких два шнурка з'єднувальних. І знизу, оце ж під оцими елементами, така, якось на неї кажуть, я вже не пам'ятаю, що це за пленка така, основа така, на яку на неї клей, хоча я вважаю основа, мабуть, це скло. Тут вся ця панель, вона держиться, собственно, на склі, мабуть, більше, ніж на цій пленці. Рамка теж якусь функцію виконує, звісно, таку жорсткість придає, але скло це, мабуть, найголовніше. От ми подивилися з вами, що состоїть панель, і от ви мені тепер скажіть, що тут може поламатися? Руки в пилясі вже. Що тут може поламатися в цій панелі? От ви її побачили, да? Рамка, якщо ви збираєтесь купити панелі, от приїхали ви там, де вони продаються, подивилися, рамка ціла, не погнута, кабеля оці на місці, не одрізані, нічого, не потріскані, бо буває таке, що вони, наче я одного бачив теж там на каналі, він купив беушні панелі, і тут кабель якийсь був потрісканий, ще й пробивало. Це, мабуть, і за те, що і на сонці були, але як вони могли бути на сонці, якщо зазвичай ці панелі чи ці кабеля, вони завжди під панелью, тобто сонце на них не має теоретично попадати. Не зрозуміло, як вони були спалені сонцем ті кабеля, чи може такі кабеля були. І все, от ви бачите, що тут ще може поламатися. Ось обірочка, теж тут характеристики всі. Вага, розмір, Made in China і т.д. і т.п. Можете собі, не знаю, як його показати, щоб було видно. Тут якраз вони попадають прямо на оцю железяку. І от ви мені скажіть, ще раз питаю, що тут може поламатися в цій сонячній панелі? Та нічого тут не може поламатися. Якщо ви приїхали і бачите, що ця панель ціла, провода на місці, скло не бите, без всяких тріщин, там рамка не погнута, все, то ця панель вже точно буде працююча і ще вона у вас буде дуже-дуже багато років працювати. Тобто, це така річ, сонячна панель, що відразу видно, в якому вона стані і чи вона буде працювати.
Може бути, звісно, що там діод вийшов всередині з ладу, може бути таке, теоретично може бути, але це настільки маловірогідно, що, я не знаю, на це, мабуть, навіть і увагу не варто зважати. О, до того ж, візьмете мультиметр і кожну панель, це не важко поставити на сонце і перевірити напругу. Напруга, звісно, має бути у однакових панелей, однакова. Навіть холостий ход, холоста напруга має бути однакова. І все! І все! І оце вже вам буде точно працююча панель. Я ж кажу, що тут видно відразу, це така річ, що тут відразу видно все, що є, як на ладоні, так би мовити. Це не комп'ютер, не телевізор і навіть не вітряк, що там треба щось перевіряти, чи воно там не замкнуте, чи підшипники, чи там воно мажеться, чи не мажеться, чи воно вже там стерлося. Тут нема ніякої механіки взагалі. Тут, ось я ж кажу, ось скло, самі елементи, рамка, подложка і два проводи. І все, більше нічого немає. Воно генерує, виробляє електроенергію, як не дивно, бачите. На них навіть гарантія на сонячні панелі, всі виробники дають 10-12 год гарантії, уявіть собі, гарантії. То що з ними може бути, там, якщо вони були в використанні 2-3 года? Але що ще цікаво, якщо ви хочете узнати, скільки їм віку, наскільки вони хоч старі приблизно, бо я ось тільки що на бірки дивився, там дати виробництва немає. Там год, там все це. Чомусь не пишуться. Не знаю чому, може і спеціально не пишуть. О, то приблизно, коли вони зроблені, можна визначити по кількості оцих от токознімальних доріжок. Я не знаю, видно їх, та мені здається, що видно. Бачите, да, вони такі. У мене тоненькі, їх 12 штук. О, самі перші панелі, якщо подивитися еволюцію сонячні панелі, коли вони були, у них тільки йшли отак от посередині дві токознімальні доріжечки. Дві. А це були самі перші панелі. Це значить, і в них ще такі куточки були зрізані отак от навскоси на кожному цьому елементі. От, якщо ви такі бачите панелі, то, звісно, зрозуміло, що це вже такі вони, не то, що не нові, це одні з перших панелів, тому я б такі не радив би брати. О, потім вже стали з'являтися по три оцих доріжки, по чотири, і зараз вже як мінімум, мені здається, що як п'ять випускають, те, що я бачив от на сайтах, то вже менше як п'ять не роблять нові панелі. А взагалі-то роблять уже і по 9 отаких доріжочок, по 12, як у мене. О, там уже ділять елемент, половинка, такі половинчаті елементи. То взагалі вже з нових. Тобто по цьому можна теж побачити, зрозуміти, наскільки ці панелі, якого приблизно хоча б періоду вони виробництва, якого там року. Бо на них чомусь, я ж кажу, рік виробництва не роблять. Так що висновок. Панелі сонячні купуйте. Нічого страшного в них, беужних немає. Вони будуть працювати ще у вас не один год, навіть не один десяток років. Десяток. Головне, подивилися, прийшли. О, стекло ціле, рамка ціле, провода на місці, напругу переміряли на кожній панелі. Там все приблизно, повинна совпадати напруга. О, на кожних панелях, якщо, звісно, однакові панелі, однакового формату і все таке. Все, значить, ця панель працююча. Нічого вже з нею не буде. І тим більше, я думаю, що зараз оце зеленим тарифом такий казус стався. Мабуть, його замінять на якусь другу схему. Може, там якийсь безготівковий буде розрахунок, типу накопичення. Я вже говорив про цю схему весною, щоб було б хорошо, і начебто цю схему вже хочуть запровадити. Тобто, щоб ми своїми сонячними електростанціями могли б накопичувати електроенергію на зиму, а взимку її користуватися. О, от таке відео. Так що ще раз скажу, не бійтесь. Купуйте беушні сонячні панелі, вони у вас ще пропрацюють не один, навіть десяток год. Все, якщо якісь питання є, чи може ще якісь у когось користувачів сонячних
панелів є якісь поради теж для тих, хто хоче купити беушні сонячні панелі не нові, то пишіть в коментарях. Я думаю, що це для людей буде цікаво, бо хто з цим не сталкувався ні разу і ніколи, то може, звісно, боятися на рахунок оцих беушних панелей не нових, чи купувати, чи ні. О, ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.